Це буде Україна! Багата наша українська земля талановитими людьми, які збагачують її своєю працею. Ми намагаємось наповнити серця українців та надихнути їх на життя, боротьбу та перемогу. Україна в наших серцях. Вона найкраща, найрідніша, найвеличніша. Україна понад усе. Найкращі дорослі, забороніть війну, а я ранковими зорями прикрашу для вас весну. І намалюю вам сонечка, що буде усім посміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду моя. Війна або 24.02.2022. І ось я знову чую вертоліт. А страшно як. Як уявлю я, заліта снаряд, аж серце вп'яти йде.
так страшно. Раніше я не знав, що буду утікати від вогняного дощу. Як вийшло, що два брата так сваряться, не жартом. А боляче, то як дивитись на дітей, які осиротіли від війни. Мені так боляче дивитись, як наші українці йдуть на Польщу і покидають все. Хати, котів, собак. А їх то вб'ють. Безжалісний снаряд летить. А хто та й зна? Може, вояки українські то зупинять? А може й ні. Та вірю я, що будуть нас оберігати українські воїни. Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім два бої, щоб свій край не віддать. Він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві полів. Хай всі бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, умирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил. Небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо вашого сина, що до кривди не звик, записала б країна своє серце навік. Була мужність козацька, що в грудьми на вогонь, у бою під Слов'янськом стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад. З мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві полів. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, умирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил. Небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо вашого сина, що до кривди не звик, записала б країна своє серце навік. Чуєш, мамо, постріли гармати, ти бачиш, мамо, в небі в'ється дим. Я у руках, мамо, тримаю автомата, не хочу, мамо, помирати молодим. Скажи мені, не плач, ну як там батько? Він цим пишається, що в нього такий син. А як сестра, чи в неї все в порядку? Каже, вертайся, бо у мене ти один, а я сумую, мамо й татку.
обіцяю, повернусь живим. Маленька пташко, ти така багата, співаєш дома, я на чужині. Сирі мати й батько сльозами слухають усі мої пісні. В думках про вас я виміряв дорогу, передавав вітання я дощу. Пташко, час рікою